Дивіться, сидимо, постаті все нормально, грудна клітина розкрита, Ангеліна вже, бачу, поправляє плечі. А тепер, пані та панове, давайте на чистоту. Макарони чи сир? Ой, я взагалі макаронна душа. Ти знаєш, я обожнюю всі ці пасти, спагеті. І одного разу, колись ще в школі, ми поїхали в Італію на відпочинок, якби виступали. Щоб ти розумів, 30 днів я їла поспіль ці макарони. І я так кайфувала, тому я все ж таки макаронна душа. Боже, це прекрасно. Я тобі скажу, що з макаронами поєднується просто ідеальний рецепт – сир. Як не дивно. Так, це будь-який сир може бути за твоїм бажанням. Ну, там безліч зараз рецептів. Проте, друзі, до чого ми це підвели? Mac and Cheese – національна страва США. Сьогодні відзначають День макаронів з сиром. Тому, знаєте, приємного і вам, і нам апетиту. Далі сюжет про макарони з сиром. Спагеті, спіральки, фетучині, карбонара і ще десятки видів пасти. До речі, ви знаєте, в чому різниця пасти та макаронів? Паста є різновидом макаронних виробів, тобто різниця фактично лише в назві. Макарони та паста відрізняються тим, що вони просто виготовляються, паста робиться з твердих сортів пшениці, а макарони з м'яких сортів пшениці, і вони якість виробу. Так склалося історично, що італійці називають усі макаронні вироби пастою. Наприклад, в Італії щороку на кожного жителя приходиться приблизно 28 кілограмів макаронних виробів. Серед найпопулярніших – болоньєзе, паста з артишоками, макарони-винтики і класичні. Куди ж без них? Ви, можливо, здивуєтесь, але в Америці існує своя страва з макаронів – mac and cheese, яку ми і приготуємо. Mac and cheese – це одна з основних національних страв Америки. Вважається, що цей рецепт завіз президент Томас Джефферсон із Франції. Однак, як зробити страву смачнішою, знають тільки професіонали. Роман – шеф-кухар, займається кулінарією більше 14 років. Розповідає, макарони є частими гостями в його сім'ї. Макарони з сиром я люблю за те, що вони ситні, смачні, абсолютно ароматні. Коли ти создаєш таку страву, як макарони з сиром, це як білий холст, на який можна просто наносити фарби будь-якого кольору і взагалі можна зробити дуже ароматним. Приступимо до приготування. Менше слів, більше дій. Для початку визначимося з інгредієнтами. Нам знадобиться макарони – 250 грамів, вода – 300-350 мілілітрів, сир, чеддер, пармезан та моцарелла. Для соусу – цибуля – 1 штука, вершкове масло – 100 грамів, борошно – 1 столова ложка, молоко – 100-150 мілілітрів, бекон – 3-4 ломтики, цибулеві сухарі, зелень за смаком, сіль, перець за смаком. Як тільки ми стартували, шеф-кухар одразу дав мені завдання – натерти сир. Роман запропонував зробити рецепт макаронів із сиром по-особливому – з додаванням бекону. Для того, щоб страва вийшла запашною та смачненькою, паралельно готуємо соус – бешамель. Ріжемо цибулю і відправляємо на пательню. Вмикаємо середній вогонь і піджарюємо. Туди десь приблизно закинемо грамів масла, грамів 50. Обов'язково все ретельно перемішуємо. Далі додаємо борошно – 1 столову ложку. Щодо спецій, кухарі рекомендують додавати сіль, перець та мускатний горіх. Слідом заливаємо всю суміш молоком тоненькою цівкою, аби соус вийшов кремовим та густим. Паралельно в нас уже закипіла вода, тож сміливо засипаємо макарони в кастрюлю. І отже додаємо наші макарони. Соус не чекатиме, тож ми можемо додавати наші сири. Спочатку чеддер, моцареллу. І третій ми сиру – пармезан, для того, щоб був класний аромат. Можна додати краплю гострого соусу. Ага. Це один із головних секретів mac and cheese. Усе ретельно перемішуємо. Чекаємо за 2-3 хвилини і можемо знімати з плити. До речі, ми зварили макарони за принципом альденте, тобто не доварили кілька хвилин. Це для того, щоб зберегти форму макаронів. Додаємо прямо от соус. Перемішуємо добре. Аби
зробити смак мак енд чіз більш лагідним і насиченим, є один лайфхак. Запекти страву в духовці приблизно 15-20 хвилин із температурою 200 градусів. Останній штрих. Піджарюємо бекон і прикрашаємо страву цибулевими сухарями та зеленню. Нашу запіканку можемо вже виймати і подавати до столу. Мак енд чіз за версією Джеймі Олівера вже готовий. Цю страву слід подавати обов'язково гарячою, аби відчути всі тонкощі смаку. І ще хочу додати, це занадто смачно, аби думати про калорії. Наталія Чинтелян, Правда тут лайф. На нашому YouTube-каналі «Правда тут медіа» ще багато чого цікавого. А для того, щоб завжди поруч з нами, не забудьте підписатися, поставити лайк та дзенькнути дзвіночок. Ми чекаємо вас на нашому YouTube-каналі «Правда тут».